Сьогодні, даруйте, представлюся. Мене звати Андрій Зінченко, я співзасновник української мережі енергетичних інновацій GreenCubator. І сьогодні ми будемо говорити про дуже важливі речі. Ми будемо говорити про той бізнес, який дозволяє зробити цілу планету зеленішою, який дозволяє створити нові можливості в Україні і на глобальному рівні. Ми сьогодні будемо говорити про те, яким чином зробити бізнес, радше не противником, а рушієм змін. Тим, що буде посувати нас ближче до, знаєте, дуже цікавого концепту, який називається «сталий розвиток». Сталий розвиток визначається дуже просто. Сталий розвиток – це коли наш економічний розвиток не з'їдає майбутнє наших дітей і внуків. Отже, давайте будемо зараз про це говорити. І ви знаєте, сьогодні у нас набір справді унікальних спікерів, які зможуть, я вважаю, дуже в повній мірі розкрити цю тему. Отже, Раджендра Кумар Пачаурі – це лауреат Нобелівської премії і президент Всесвітнього форуму зі сталого розвитку. Прошу, вітайте. В нас так само є представники безпосередньо українського бізнесу. Це пан Ігор Тинний, засновник та співвласник компанії з складною назвою «Гідроенергоінвест Акванова». Але це людина, яка знає дуже багато про те, як робити проекти в сфері відновлених джерел енергії в Україні. Прошу. Але на цьому все не закінчується. Ми розуміємо, що круті проекти неможливі без інвестицій. І в нас в цьому плані є ще один справді дуже цікавий спікер. Це Мануель Адамані, директор зв'язків з інвесторами та партнерами компанії Climate Bond Initiative, який сьогодні буде говорити про те, що називається відповідальне інвестування. Прошу, вітайте, пане Мануеля. І ще один спікер – це Аніка Рамскольд. Аніка Рамскольд є віцепрезидентом департаменту корпоративного управління величезної компанії, компанії Vattenfall, яка займається виробництвом і розподілу енергії в цілому ряді європейських країн. І, власне, вона нам сьогодні розкаже, як можна поєднати, власне, корпоративну відповідальність із таким розміром бізнесу. І, власне, ми хотіли би почати, напевне, з українського контексту і почати з пана Ігоря. Але, пане Ігорю, я сподіваюся, ви не будете заперечувати. Пану Раджендрі треба бігти на інтерв'ю, тому я би пропонував починати з нього. Порядок у нас такий. У нас є 10 хвилин на виступ кожного зі спікерів, потім є хвилина на реакцію колег-спікерів на те, що сказав попередній спікер. І в кінці, після того, як всі спікери виступлять, ми будемо приймати питання з залу. Отже, пане Раджендра, скажіть, будь ласка, які є передумови, що треба зробити для того, щоб поєднати зусилля бізнесу, міжнародних організацій і, власне, зусилля держави? Ви знаєте, часто вони протирічать одне одному, бо в них різні порядки денних. Що зробити треба для цього, щоб вони справді спільно створили оцей от рушій, щоб ми разом всі рухалися до, скажімо так, до сталого розвитку? Ваша думка, прошу. Дуже дякую. Я з задоволенням знаходжуся в компанії цих прекрасних людей, які сповнені різних знань. І, напевно, що значно більше поінформованих аналітиків, ніж я сам із цієї теми. Але дозвольте, я коротенько розповім, що може створити ці передумови для довготривалості, сталості та для бізнес-інвестицій і операцій. Перш за все, мені здається, що надзвичайно важливо встановити правильну цінову політику. Є кілька країн у світі, де є, власне, наприклад, субсидування, і мені здається, що це треба забрати. Тому що ми знаємо, що це субсидування призводить до надлишку використання саме викопних видів пального, і це призводить до поганих змін у клімату. Найвидатніше, найбільш помітне і найбільш шкідливе, а також забруднення на місцевому рівні. Зараз це можна вирішити багатьма способами. Якщо ми подивимося
на колишнього мера Лондона, пана Лівінгстона, він розпочинав програму оподаткування автомобілів саме у центрі Лондона. Тож, якщо ви хотіли використати будь-які дороги, скористатися дорогою, треба було платити цей податок. І, звісно, це призвело до відновлення фінансових ресурсів від користувачів, але також і, можливо, призвело до значного зменшення, власне, накопичення трафіку у центрі Лондона. Тож, звісно, і рівень забруднення також знизився. І інші міста провели схожу роботу, але значно ефективніше, на мою думку, було би раціоналізація цінової політики саме викопного пального. Повертаючись до іншої теми, це, звичайно, власне, податок на прибуток. Цікаво згадати, що нещодавно з'явилася пропозиція з представників Республіканської партії Сполучених Штатів, якими керує Джеймс Бейкер, власне, колишній секретар, і який займався раніше, власне, казною, і кілька інших людей запропонували цілу схему. Розпочати, власне, систему податку з $40 на тонну вуглю. Їхні рекомендації були наступні. Ці кошти, які збираються цього податку, можна буде використати для субсидування соціальної, власне, безпеки. Тож, певним чином, вони залучали людей до купівлі. Адже, ви знаєте, у Сполучених Штатах люди дуже чутливі стосовно цін на пальне. Якщо навіть ціна зростає на 5 чи на 10 центів, люди вважають, що це є претензія на їхню свободу використання особистим транспортом. Але мені здається, що саме час зараз створити умови для інвестицій у більш ефективні автомобілі, у інші види пального, які є також сталими. І мені здається, усе це також ще й вимагатиме, звісно, освітнього рівня людей. Це те, що, власне, держава, уряд колись зневажало занадто довго. Колись я запустив програму Pop Movement, рух поп, тобто «Захистіть нашу планету», ПОП. І саме ця програма покликана поінформувати, надати освіту молоді, тому що я вірю у молодь світу у віці від 10 до 24 років. Їхнє майбутнє на кону. Це наші діти, і вони мають дізнатися, які можуть бути наслідки. Хто найбільше постраждає від вплив зміни клімату? Якби ми надавали відповідний рівень освіти молоді, це забезпечило б, звичайно, дуже важливий сигнал для бізнесу. Ви згадаєте часи, коли, наприклад, у Nike були серйозні проблеми, тому що вони використовували дитячу працю. Вочевидь, це негайно скасували. Тож, в мене таке відчуття, що дуже важливим способом створення умов для зеленого та сталого бізнесу – це переконатися, що є певні репутаційні вигоди від зеленої промисловості, а також, що може бути шкода від того, якщо ти не зелений. Це може відбутися тільки, якщо ти створюєш певний рівень поінформованості серед людей. У випадку Німеччини, це країна, яка не так багато має сонячного світла, але все одно вони вирішили широко використовувати сонячну енергію. І люди готові платити більше за відновлювальну енергію, аніж за викопне пальне. Я можу також сказати, що кілька тижнів тому у мене була зустріч із держсекретарем з енергетики з Німеччини, і він мені розповів досить цікаві факти. Вони щойно закінчили і підписали контракт стосовно, власне, відновлювальної енергії, офшорної відновлювальної енергії на дуже великих об'ємах. І вони намагатимуться закінчити цей проєкт до 2022-2023 року, тому що вся інфраструктура тоді передачі буде тоді вже встановлена. І вони кажуть, що немає жодних субсидій. Тобто відновлювальна енергія тепер доступна за відповідними цінами, які можуть конкурувати із
ціною викопного пального. Чому я все це кажу? Тому що з часом, врешті, ми віддаємо перевагу саме споживачеві. Саме люди відіграватимуть значення у перевизначенні, перенаправленні бізнесу. Отже, щоб підсумувати, я б сказав, що нам треба зробити, це правильно встановлювати цінову політику. Ми маємо переконатися, що ми буде в нас відповідний податок на вугілля, на вуглець, тому що саме вуглець впливає на все, що ми робимо, і цей вплив негативний. Саме тому треба зменшувати використання вуглецю. І також нам треба поінформувати людей і, звичайно ж, надавати відповідний рівень освіти молоді. Це те, що я розпочав у якості руху, тому що я вірю. Саме це матиме значення і щось змінить у цінностях людей, коли люди будуть цінувати різний вибір у їхньому житті. Саме ви, люди, які маєте перейняти лідерство у цьому плані, у цій сфері. І останнє, що я хотів би сказати, також є певне правило для урядів інвестувати в дослідження та в розробки саме зелених рішень. І, звісно, ці дослідження також треба фінансуватися урядом. Але коли вони вже досягають певного етапу, треба, звичайно, приєднатися до, власне, бізнесу. І це, мені здається, досить гарною концепцією, достатньою роботою, яку можна потім перетворити у реальність. Урядам це самим не вдасться. Це вимагає спільної ініціативи між урядом та бізнесом та приватним сектором. І є неймовірні підприємства, наприклад, представниця у нас пані, вона представниця прекрасного бізнесу, а саме Vattenfall. І мені здається, що вже настав час деяких очевидних зусиль у цьому напрямку, тому що це призведе до роботи нові технології та інновації, які можна буде помножити на дуже великому масштабі для вигоду як бізнесу, так і людей загалом. Тож, мені здається, я вже свої 10 хвилин використав, тож дуже вам дякую. Навіть ще лишилося. Та давайте подякуємо нашому спікеру. Знаєте, мене вражає, що люди такого рівня говорять про такі важливі речі. Знаєте, ми дуже часто фокусуємося на тому, що називається програмне забезпечення, тобто software. Ми часто фокусуємося на ціні hardware, да, на ціні апаратних якихось речей, турбін, але ми недооцінюємо вартість того, що називається brainware. Якщо ми маємо правильне brainware в головах людей, то, відповідно, ми можемо міняти багато речей. Тепер у нас є час по одній хвилині для кожного з колег спікерів власне відреагувати на попередній виступ якимись своїми реакціями і роздумами. Є по хвилині. Прошу, Аніка, починайте. Thank you. Дякую. Дякую за прекрасні й добрі слова. Я абсолютно погоджуюся із тим, що спільна саме співпраця між урядом та бізнесом, коли ми зможемо, власне, підсилити і рухатися у напрямку інноваційних рішень. Також я абсолютно, вочевидь, підтримую те, що ви кажете, що, власне, вуглець повинен мати певну ціну використання. І, звісно, раніше він субсидувався, тепер нам треба рухатися у правильному напрямку. Якщо бути абсолютно чесною, це один з найбільших викликів для таких, як компанії, як Vattenfall. Це саме ціна вуглеця, вона настільки низька, що, звісно, на жаль, значно вигідніше працювати на вуглеці, а не на відновлювальній енергії. Але, на щастя, відновлювальна енергія також може, власне, спрацювати. Однак, і я з вас всіх заохочую, надзвичайно важливо для вас, як для споживачів, підштовхувати, тиснути у напрямку цього розвитку, впливати на політиків та впливати стосовно виборів, які ви обираєте, і продукти, які ви купляєте. Дякую.
Дякую, пане Пачаурі, за такі погляди, які дійсно надихають. Мені дуже подобається, що це позитивна історія стосовно молоді, які мають відігравати свою роль. Я, власне, інвестор та банкір, і мені було б дуже цікаво отримати вашу думку стосовно того, що ви очікуєте від фінального сектора. Яким чином ми можемо бути залучені у цих змінах, які нам потрібні настільки швидко? Більше всього говориться тут українською, тому, напевно, я також рідною мовою. Зменшення викидів CO2 та інших речей надзвичайно важливі для нашої країни. Разом з тим, я б запропонував подивитись на це в конкретних цифрах. Зараз податок на викиди CO2 в Україні складає 27 копійок за тонну. Найменший в сусідніх країнах Євросоюзу в Польщі складає біля долара тонна. Тобто в нас є різниця 95-100 разів. Я хочу подивитись, скільки з присутніх тут, коли буде розглядатися через місяці 3-4 запропоноване Міністерством екології збільшення цього податку, прийде пушити під Верховну Раду щодо перегляду цієї історії. Я вам скажу, що з 425 депутатів, які зараз маємо в парламенті, за мінусом тих, що окуповані в Криму і на Донбасі, я думаю, розуміння важливості цієї теми має 5%. То головна проблема нашого суспільства – це такі підняття рівня свідомості, raising awareness на конкретному прикладі. А решту я вже скажу, коли матиму сам час. Добре, дуже дякую. Скажімо, песимістично, але дуже правильно, чітко і гостро. І, власне, тепер ми будемо говорити далі і почнемо вже з українського контексту. Ігорю, зараз ви знову будете говорити. Всі, хто працюють в сфері зеленої енергетики, знають, хто такий пан Ігор. Він має дуже добрий досвід і в інвестиціях, в гідроелектростанції, і в інвестиції в сонце. Тобто дуже широкий, скажімо так, такий діапазон. І ми зараз поговоримо про ваш, пане Ігорю, досвід. І потім ми піднімемося вже до такого helicopter view в плані міжнародного досвіду. Пані Аніка і пан Мануель розкажуть нам, як це виглядає на міжнародному рівні. Отже, пане Ігорю, питання до вас, і у вас буде 10 хвилин для того, щоб відповісти на це питання. Які ключові перепони для бізнесу ви бачите? От ваша історія, які ключові були перепони і які лишаються? Що, на вашу думку, треба змінити, щоб багато нових гравців прийшли і для них було привабливим бути зеленим? Що тут потрібно? У вас є 10 хвилин. Дякую. Ну, в даний момент за обсягами побудованих мегаватт потужності мої компанії не найбільші, але за кількістю проєктів ми точно лідери. Ми реалізували вже зараз 34 маленькі проєкти в сфері гідроенергетики малої, сонячної енергетики, і зараз будуємо ще 15 об'єктів – сонце, гідро і біомаса. По-перше, я хочу сказати, де ми є зараз. Дивіться, Україна взяла на себе зобов'язання… Що, погано чути, да? Так, добре. Україна взяла на себе зобов'язання до 2020 року перед Європейським Союзом досягти 11% виробітку електроенергії з відновлюваних джерел. Цей план було зроблено національним і поділено на роки. Скільки ж ми мусимо щороку вводити нових потужностей? Виходить, в середньому біля 600-620 МВт нових потужностей зеленої енергетики, які мусять генерувати певний відсоток електричної енергії. В нас є такий показник Q, тобто ефективність. Він дуже рівний для різних, тобто якби виробити було потрібно сонячних електростанціями всі ці відсотки, то потрібно було б їх вводити щороку біля понад гігаватт. Якщо, наприклад, гідростанції біомаси, яких вищий КІУМ, то трохи менше. Зараз в Україні спостерігається, як кажуть часто, бум зеленої енергетики, але насправді треба зрозуміти, що навіть в цьому році цей бум не досягає нашого плану. В цьому році при самих оптимальних розкладах у нас буде побудовано 520 МВт
нових зелених потужностей, з яких поки що на даний момент 83% – це сонце. Відповідно, ми відстаємо від плану виробітку кіловат-годин по нашому приєднанню до Євросоюзу майже вдвічі. Тим не менш, ця галузь викликає купу заздрощів у тих, хто каже, що в нас занадто привілегійоване становище. То я мушу сказати основне, з чого почати. По-перше, в мене є інвестиції не тільки в цю галузь. Я ще інвестую в виробництво дитячого одягу, в мене є ресторанний бізнес. І головне, я зараз займаюся переробкою відходів. То головна проблема зеленої енергетики – це не зелена енергетика. Головна проблема зеленої енергетики – це держава Україна з її державним апаратом, який знущається з будь-якого інвестора, не тільки з інвестора в зеленій енергетиці. На жаль, на таких зустрічах ми тут не побачимо тих, до кого ці слова адресовані. Тут сидять взагалі-то однодумці. Ті, хто могли б на це вплинути, не ходять на Київський міжнародний економічний форум. Тому моє вітання, хто призначить, хто не провів судову реформу, не реформував прокуратуру і решту з ними. Це головна проблема, чому наша країна залишається в зоні надзвичайно високих ризиків для будь-яких видів інвестування. Стосовно безпосередньо зеленої енергетики, попередній спікер сказав дуже важливу річ стосовно субсидій. Діалектика життя полягає в тому, що аби щось нове народилось, щось старе мусить померти. Традиційна енергетика доживає свого віку. Якщо ми подивимося на те, які потужності будуються в світі, нові, то знайти зараз станцію, яка будується нова атомна, це зазвичай дуже велика геополітична гра когось, хто хоче ще продати своє обладнання. Нові вугільні станції взагалі не будуються в світі майже ніде. Скрізь будується тільки renewables. Чому так? Нам потрібно було б, щоб один раз уряд на рівні Кабінету міністрів, Міністерства енергетики, яке існує з нами в паралельному світі, ми не знаємо взагалі, навіщо воно зеленій енергетиці, якось не перетинаємося. Один раз казали просту річ суспільству. Скільки ще можуть пропрацювати активи, які в нас вже є в традиційній енергетиці? Ми всі живемо в ілюзії, що це може існувати завжди, вічно. Неправда. Все, що один раз народилося, колись мусить померти. Країна, яка пережила експеримент під назвою Чорнобиль, не переживе другого подібного експерименту. Це гірше за будь-яку війну. Нам би хотілося знати, в який момент кожна електростанція атомна і теплова мусить бути виведена з експлуатації, бо вона стає надзвичайно ризикованою в експлуатації. І нехай це буде через 20 років, але це треба знати зараз, бо під це ви будуєте свій план. Друге, зелена енергетика зараз має багато преференцій, але немає жодного плану її розвитку територіального. Ми визнаємо, що деякі речі, які робляться з боку гравців на ринку, також не є, це просто питання заради заробітку, заради грошей, але вони не ведуть до sustainability, довготривалості. Вся країна знає, що в позаминулом році ми позичили в ЄБРР біля 400 мільйонів євро, щоб побудувати лінії, розвантажити Запорізьку АЕС. Бо там були замкнені потужності 20 років, які вони не могли видати в мережу. Якщо зараз хтось прийде і побудує біля такого місця поруч сонячну станцію, яка її вартість для суспільства? Зеро. Тому що там ця електрична енергія нікому не потрібна, вона і так є додатково. То не потрібно було б державі краще замість того, аби робити якісь власні інвестиції у продовження цих термінів, просто зробити детальне дослідження, показати, коли виводяться які об'єкти, де є яка потреба, і стимулювати розвиток в конкретному місці, де є потреба в електричній енергії. А вже ринок знайде можливість побудувати там той чи інший об'єкт. Зірвали терористи електростанцію на Донеччині. Виділили з бюджету купу грошей, щоб її відновити. Нащо? Взорвали. Радійте, що взорвали. Закрили ту шахту, дайте субсидію, побудуйте там поруч кілька вітряків і забудьте про паливо. Я вважаю, що в цьому є альтернативна історія. В зеленій енергетиці, завдяки її, можливо, прозорості, тому що це новий ринок, в нас нема внутрішньої корупції. Нема палива, нема корупції, нема що закупати, ні тут, ні імпортувати. При гідроенергетиці ми платимо податок за куби води, а вітер, сонце, як ви знаєте, поки що в нашій країні безкоштовні.
Тож першим джерелом я вважаю наступне. Було б дуже добре, якби на рівні президента і прем'єра було один раз вказано на всю країну. Перше. Всі нові потужності, збільшення їх, тільки зелені. Бо технологічно змінився вік, змінився час, змінилося сторіччя. Це по-перше. Друге. Стосовно субсидій і всього, що з цим пов'язано. Ще в мене час, я не знаю, показую 4 хвилини, 3. Стосовно субсидій. Якщо в мене поламається одна з моїх там, 30 електростанцій, кого це бентежить? От град її побив, чи стихійне лихо, кого? Нікого. Тобто я мушу за свої кошти власні її відреконструювати, бо в тарифі, який мені оплачується, високому, вже заведені всі мої ризики. Я перепрошую, коли Чорнобиль рванув, його оплачував Енергоатом, чи ми всі разом з бюджетом? А коли ми говоримо про перевезення вугілля через залізницю, там нема субсидій ні на що? А міністерство чому називається палива і вугільної промисловості? Там нема субсидій? Якщо ви ввели формулу Роттердам, в ціні кінцевій електричної енергії є вже ринкова ціна вугілля, і скасуйте всі інші субсидії. Включіть все, в тому числі вартість науково-дослідного інституту, який на проспекті науки має реактори, собі вартість виробництва атомної енергії. І давайте ми порівняємо, яка є дешевшою. Коли постійно кажуть, що зелена енергетика є дорогою, це суцільна маніпуляція. Зелена енергетика вже зараз в більшості своїх випадків є дешевшою за традиційну. Єдина між нами різниця дуже велика, що ця є новою, і в нас є капекс, первинні інвестиції, які ще досі не окупилися. Якби зараз була розмова про те, що комусь треба побудувати заново Дніпрогес чи Київську гідроелектростанцію і порахувати реальні витрати суспільства на те, щоб затопити десятки тисяч гектарів, відселити людей в нинішніх ринкових цінах, це ніколи не витримає конкуренцію з встановленням вітряка чи біогазового заводу чи сонячної панелі. Справжня ціна традиційної енергетики надзвичайно висока. Її вже заплатили наші батьки і діди, але це не означає, що ми це можемо експлуатувати завжди. Час добігає, тому я ще зосереджуюсь на одній великій проблемі – проблемі в нас самих. В Україні надзвичайно несприятливий клімат для інвесторів в двох інших напрямках, які не стосуються держави. По-перше, не хочу нікого образити, але я вважаю, що в країні немає нормальних екологів. Екологи всі, мої думки інвестора, діляться на три категорії. Божевільних, які вважають, хочуть, щоб люди вимерли, бо без нас краще буде планеті, я з цим згоден, але я хочу жити. Да? Тобто є велика кількість людей, які знаходять дуже багато недоліків в зеленій енергетиці. Ну, я можу пояснити, да, вітряк крутить, значить птахи не будуть поруч літати, крути не будуть повзати так, як повзали раніше. Я згоден з цим фактом. Але коли ти їм кажеш, а що ви пропонуєте краще? Вони кажуть, краще обмежити своє споживання. Ну, давайте ми всі вимкнемо телефони і обмежимо своє споживання електричної енергії. Давайте не будемо пересідати на електрокари. Тому божевільних багато. Решта екологічних організацій або беруть тільки донорські гроші і нехтують українським бізнесом, або, що ще гірше, є екологічними шантажистами. Нападають на бізнес, критикують, отримують якусь від тебе подачку і далі зникають. Тому, хто знає чесних екологів, які зацікавлені в розвитку і співпраці з приватним бізнесом, приводьте, ми їх дуже хочемо на них подивитися і познайомитись. І останнє. В нашій країні трапилась велика біда, вигляд це там революція, війна, все інше. На жаль, протягом багатьох років держава використовувала свої потужності, ресурси не в тому розумінні, як хотіло суспільство. І держава втратила монополію на насилля, як це мусить бути в нормальній країні. Отож, в нас є ще така гра. Гра називається «Громадська думка, громадське обговорення». Ви хочете розмістити будь-який об'єкт енергетиці в якійсь місцевості, або це не обов'язково енергетики, побудувати будівлю, ви мусите отримати згоду місцевої громади. То я вам доповідаю, що всі хочуть, щоб країна була заможна, були підприємства, заводи, фабрики, але не в мене, десь. Я можу говорити ще годинами,
У мене є там другий напрямок – переробка сміття. От зараз Київ утворює 1 200 000 тонн відходів, які треба переробити на енергію. Я вам доповідаю чесно, назвіть мені хоч один населений пункт, який погодиться, щоб біля нього побудували новий переробний завод сміття і закрили всі звалища. Назвіть мені такий населений пункт, я хочу познайомитися з його мешканцями, і ми з ними почнемо співпрацю. Дякую дуже. Такий дуже гострий і якісний зріз ситуації в Україні. І я би просив наших інших паналістів відреагувати на те, що вони почули. Якщо я щось кажу. Дякую. Дякую за такі відверті ваші погляди на також за критику стосовно змін. Я б хотів знати насправді 2-3 різних теми. Ви мене вразили, тож дякую вам за це. Що нам власне треба? Це треба зрозуміти, що відновлювальна енергетика, як сказав пан Пачарі, це позбавитися субсидій. Це абсолютно сміховинно. Ми хвалимося, що ми інвестували 300 мільйонів доларів у відновлювальну енергетику минулого року, але ми вдвічі більше витрачаємо лише на споживання викопного палива. І стосовно дослідження, наприклад, знаходження нових газових місцезнаходжень, це трильйони доларів. І це дійсно сміховинна ситуація. Друге, якщо я подивлюся на цю країну, я тут був у квітні. Разом із своїми місцевими партнерами ми запустили перший великий семінар стосовно змін клімату. І ентузіазм був на дуже високому рівні. Ентузіазм продовжувався і надалі. Але коли я приїхав додому, я подзвонив приблизно дюжині різних західних інвесторів і сказав, уявіть собі, які можна зробити інвестиції в Україну. Що скажете? І дійсно, перше, що вони казали, це були ризики стосовно корупції. Номер один. Пріоритет номер один. Крім політичних ризиків, те, що відбувається в країні, це, звичайно, ризики. Ризики корупції і прозорості. Відсутності прозорості. Це було надзвичайно важливим викликом. Номер один. Якби я хотів отримати певні контракти тут, мені треба дуже багатьох задіяти західних зацікавлених сторін. Я телефонував десь десятку них, і єдина відповідь була ні, ні і ні. Саме через проблеми з корупцією. Я буду з вами відвертим. Саме така ситуація. Будемо сподіватися, що все ж таки ця ситуація зміниться. І останнє. Інвестори хочуть певності. Вони хочуть розуміти, наскільки серйозно налаштований уряд стосовно протидії змін клімату. І найкраще зробити, що уряд має заявити. Ми маємо певні зобов'язання з грудня 2015 року у Парижі. Яким чином це повпливало на економіку? Яким чином це повпливало на план розвитку інфраструктури, коли ми говоримо про зелену енергетику? Які інвестиції, які сфери можуть, власне, повпливати? І тоді інвестори можуть побачити. Але ми маємо побачити це. Відвертість. Пані Аніка, прошу вашу думку з приводу того, що сказав Ігор. Так, я також ціную настільки відверті слова. Я бачу величезний виклик стосовно того, що у вас є, власне, це добре, що у вас є великі амбіції стосовно зростання відновлювальної енергетики. Є певні проблеми через занадто повільний темп того, що це відбувається. Для того, щоб посилити це, треба обов'язково отримати певну підтримку, як від уряду та інших зацікавлених сторін. Якщо у вас немає достатнього темпу зростання цієї сфери, треба підштовхувати певними субсидіями для того, щоб підвищити цей темп. Перш ніж ви кажете, що всі, власне, компанії мають керувати і просуватися самі, спершу потрібні субсидії, то я сподіваюся, що Україна вкладеться до цього. Звісно, це, можливо, буде лише дуже короткий час, але щойно це запустиш, воно природнім чином рухатиметься саме. Ми продовжуємо з вашим виступом, і в мене до вас є таке питання. Ну, власне, ви є одним з лідерів департаменту корпоративної відповідальності, величезної компанії Vattenfall. От як взагалі, наскільки складно, як вам вдається впроваджувати, що потрібно для того, щоб впроваджувати оцю от філософію reduce, reuse, recycle, да, на рівні такої компанії, яка працює в багатьох країнах. Да? І, власне, тут питання ще в тому, яка, на вашу думку, роль оцих от
utility companies, тим паче, що ви є глобальною компанією. Яка роль в тому, щоб зробити бізнес більш зеленим? If you need, I can translate that to English. Okay. Гаразд, дякую дуже. Ну що ж, подивимось, можливо, я можу показати свої слайди, тому що я розумію, буде легше вам тоді слідувати, тому що ви побачите, поки я буду говорити. Так, вони вже є. Гаразд. Отже, якщо розпочати з запитання, що саме робить можливим власне впровадження цього бізнесу, для того, щоб запустити хоч щось у компанії, це має йти від самого серця бізнесу, тобто це має бути вочевидь інтегровано в стратегію, а також підсилення цього процесу. І як наслідок, я дуже рада сказати, що представляю компанію, яка має дуже чітке бачення. Ми довший час мали це бачення в нашій стратегії, ми також сильно підсилювали процес, яким чином ми можемо зменшити викиди та збільшити ефективність використання ресурсів. Але зараз можу сказати, що Vattenfall ми існуємо для того, щоб підсилити розумне власне співіснування. Тобто, звісно, ми зменшуємо вплив вуглецю, але також і займаємося новими індустріальною революцією. Тобто, ми, наприклад, скористуємося цифровізацією і всім тим, що може бути корисним для використання ресурсів розумнішим чином. Але крім того, ми можемо бачити, що ми робимо і самі. Тобто, наприклад, ви мене питали, що може зробити компанія. Природно, ми працюємо над чимось, що ми впроваджуємо самі, але я корпорація, як власне сказав містер Пачурі, чим займається компанія Vattenfall, ми працюємо на усіх рівнях. І ось, наприклад, намагання проілюструвати. Ви працюєте не лише над власним бізнесом, ви маєте працювати спільно зі своїми споживачами, ви повинні співпрацювати зі своїми постачальниками. І навіть у містах, де ви працюєте з мешканцями цих міст, переконатися, що ми, як компанія Vattenfall, наша продукція може допомогти нашим споживачам розуміти вплив, який має наша продукція. І також ми можемо чітко працювати, ми вже більше 15 років робимо для того, щоб спілкуватися з основними представниками міст. Тож це спільна робота з містами. Які найбільші виклики у містах? Напевно, це також треба про це порозмислити і Україні. Якщо вам не вдається змусити рухатися в одному напрямку всю країну, принаймні можете запустити пілотні проекти у рамках одного міста. І тоді влаштувати чіткі цілі, які ви хочете досягти. Можливо, це зменшення викиду вуглецю, чи, можливо, знайти кращий шлях обробки відходів, будь-що. Мені здається, що саме в обговореннях, в спілкуванні зі споживачами, із постачальниками, іншими зацікавленими сторонами, коли ви починаєте обговорювати, які ваші основні виклики, яким чином саме ви думаєте про повторне використання, про повторну обробку, ці 3R, тобто зменшення, повторне використання та обробку, ви тоді знаходите нові бізнес-моделі та способи для циркулярної економіки. Я б хотіла відзначити два приклади цього. Ми спілкувалися із власне різними, яким чином ми влаштовуємо електрифікацію транспортного сектора. Тож дозвольте я розповім вам, яким чином ви можете подивитися на інші системи чи інші власне актори та учасники, яким чином ви можете інтегрувати. Тому що те, що може бути, наприклад, відходом в одному процесі, це може бути відмінною сировиною для якогось іншого процесу. Тож ми подивилися на шведський приклад, ми подивилися, де у нас найбільші викиди на шведському рівні, на рівні Швеції, і зрозуміли, що, наприклад, сталева промисловість – одна з тих, власне, видів промисловості, які мають неймовірні викиди, надто високі викиди вуглецю. І ми обговорили з ними, які ваші ідеї стосовно майбутнього, яким чином ви передбачаєте зниження викиду вуглецю. А вони сказали, а у нас немає якихось таких процесів. Ми знаємо, що могли б використовувати азот, але це нова технологія для нас.
У нас немає інфраструктури, і насправді ми не знаємо, як цим зайнятися водним. І ми тоді сказали, що ж, це цікаво, тому що ми у Vattenfall подумали, яким чином ми можемо зберігати відновлювальну енергетику. І казали, що водень – це якраз один зі способів. Але також для нас це також було нове, ми це робили поки що у незначних масштабах. Дуже важко збудувати інфраструктуру навколо цього процесу, тож частково ми його поки що притримали, призупинили. У цьому обговоренні ми сказали, а якщо ми будемо щось робити разом, розробимо разом, тоді, можливо, у нас з'явиться достатньо інвестицій для того, щоб це відбулося врешті-решт. І таким чином ми підійшли до власне влади, представників влади, що займалися енергетикою, і запитали, чи ви підтримали б нас певними інвестиціями для того, щоб ми мали певні університети та інститути, відомства, які би дізналися про ці процеси, щоб ми могли прискорити цей процес. Саме зараз ми цим займаємося, і знаючи, що це зараз відбувається, ми почали використовувати інші сфери промисловості, які потенційно могли би використовувати водень. Отже, це один зі способів. Якщо ви починаєте співпрацювати з іншими учасниками, з іншими акторами цієї сфери, ви можете інтегрувати ці системи. І, як я сказала, там, де щось може бути відходами в одному підприємстві, може бути прекрасною сировиною для іншої системи. Однак цього недостатньо. Ми зараз говоримо про те, що коли ми, власне, маємо це на повну міру, можливо, ми, власне, відстаємо на 20 років. І тоді, власне, як пан Ігор сказав, на жаль, все рухається занадто повільно. Однак, знову ж таки, це такий приклад, коли нам треба бути в курсі, що багато цих основних змін, важливих змін, займає певний час. І обов'язково потрібно з використання задіювання багатьох зацікавлених сторін. Цей слайд для того, щоб показати вам, що ми не випадково намагалися запровадити електрифікацію, наприклад, транспортного сектору довший час. Ми дуже активно розпочали роботу у 2005 році. Але в ту точку, якщо ви подивитесь на ці сині точки, ми дійшли до певної дилеми. Ми хотіли розпочати впровадження певних рішень для електрокарів. Але електрокарів тоді не було, які треба заряджати. І тоді ми стали, власне, спілкуватися з виробниками автомобілів і питати в них, можливо, ви розглянете можливості електрокарів. Вони сказали, ні, нам це не цікаво, бо певної інфраструктури ще немає. Немає чим, яким чином це керувати. І тоді ми знову збагнули. У нас є така ситуація якась патова, її треба якось вирішити. Всіх зацікавлених сторін ми зібрали за столом, у тому числі і тих, які влаштовують політичні рамки. Тож ми з певним наміром ми ініціювали ці збори. Спершу ми сказали, у нас є чіткий план, це дуже важливо, треба влаштувати стратегію. Я знову повертаюся до цих слів. Спершу треба влаштувати мету, до якої ми прямуємо стратегію, і зібрати всі зацікавлені сторони. Ми створили спільне підприємство стосовно розвитку технології, спільне підприємство із містом Стокгольм та з кількома спільнотами для того, щоб зробити, власне, національні закупівлі, для того, щоб задіяти японців, німців та інших основних автомобілевиробників. Ми, власне, в дорожній мапі Швеції ми задіяли більше сотні різних розробників, спільнот, організацій, які разом працювали над тим, яким чином, власне, нам забрати мільйон автомобілів з доріг Швеції. Які є перепони, як їх забрати? Звісно, потрібні різні види співпраці і партнерства для того, щоб це запустити. І останнє, але не менш важливе, що ми дізналися? Завдяки такій співпраці із постачальниками, з нашими споживачами, і з нашими, власне, колегами. Саме в цих корпораціях ми знаходимо, в цій співпраці ми бачимо можливості росту. І ми тоді розробляємо нові бізнес-моделі і розробляємо, власне, наше майбутнє. Це цілий набір прикладів, які можуть бути, власне, стосуватися саме або зменшення, або повторного використання чи обробки. Це основні сфери промисловості, коли ми хотіли зменшити викиди вуглецю. І дуже часто це робиться при повторному використанні чи обробці матеріалів чи сировини. Коли ми подивимось, наприклад, на співпрацю з BMW, з BMW. Тут ми використовуємо використані акумулятори автомобільні і повторно їх використовуємо для того, щоб створити можливості для відновлювальної енергії. Тож, знову ж таки, це стосується нових інновацій. Також я хотіла би відзначити, я спілкувалася раніше з нашим модератором, що ми запустили таку спільну платформу, яка називається Power Peers. Вона створена для того, щоб дозволити людям, які б хотіли мати сонячні
панелі, але у них немає даху для цього, вони мають певну мапу, і ми дивимося, чи можливо, чи є моїх сусідів сонячні панелі. Якщо так, я кажу, я б хотіла купити у цієї людини, якщо в них є доступ до такого виду електрики. Ось такий вид співпраці нових способів використання нових технологій. Я можу і далі продовжувати і перераховувати приклади, але вочевидь, що кілька років тому, коли ми говорили з основним керівництвом, вони казали, ні, насправді нам це не цікаво, ми можемо зараз зробити все самі, але сьогодні всі збагнули, що це просто таке фантастика спілкуватися і співпрацювати разом. Саме тут ми винаходимо нові бізнес-моделі і досягаємо зростання. Дякую вам, дуже таки, давайте подякуємо. Дуже цікавий. Знаєте, це той приклад, власне, оператора мережі, коли це вже не тільки оператор дротів, трансформаторів і інших установок, а це вже мережа людей, мережа бізнесів, які спільно, спільними зусиллями і, чесно кажучи, неочікуваними партнерствами змушують мертвих динозаврів залишатись там, де вони мають бути, під землею. Так? Тепер прошу наших інших панелістів відреагувати. Прошу, Ігорю. That was very interesting. Це було дуже цікаво. Я дійсно вражений від цієї промови. Ми заздримо скандинавським країнам, тому що ви якраз зараз боретеся зі змінами клімату, на відміну від нас поки що. Тож у мене є до вас два запитання. Перш за все, скандинавські країни є одним з лідерів стосовно проєктів, що стосуються відходів. У вас майже нульовий рівень саме відходів, ви або їх спалюєте, або якимось іншим чином до них ставите. У нашій країні цей бізнес вважається неекологічним. Тож населення та уряд протистоять ідеям, власне, проєктів Waste to Energy. Які ваші досвід є? Чи вважаєте ви, що відходи в енергію, власне, які є спалювання відходів з отриманням енергії? Тому що багато хто вважає, що, наприклад, сортування сміття може призвести до певних проблем. Повторна ж обробка, на жаль, як вважаю, багато людей не сприймають. Але, будь ласка, дуже коротко. Так, мені здається, це відмінне запитання, і ми з цим також боремось насправді, тому що ми також, на жаль, маємо багато обробки багатьох відходів. Наприклад, стосовно пластика, ми маємо дивитися також обов'язково на викопне паливо. Я особисто вважаю, що вам потрібно повторно обробляти велику кількість відходів, однак завжди буде певна частка, яка також може бути спалена. Тож треба буде завжди намагатися повторно обробляти, наскільки це можливо, але замість того, щоб, власне, варто не забувати, що, власне, мати певні звалища чи закопувати сміття треба обмежено. Ми мали певні обговорення з компаніями, що займаються відходами. І замість повторної обробки можна проводити вже на місці повторну обробку, перш ніж спалювати ці відходи. Але, знову ж таки, потрібна співпраця між компаніями, що займаються енергетиками, та компаніями, що займаються повторною обробкою. Ми так саме так і намагаємося цим зараз зайнятися. Я не можу сказати, що цей бізнес взагалі неможливий, але, знову ж таки, з'являються можливості, якщо ви поєднуєте різні системи та сфери. Ваша думка? Так, дякую. Що мені сподобалося у цій презентації? Дуже те, що ви дивитесь на системні підходи та зміни, а також дивитесь на те, яким чином це триває протягом певного періоду часу, і, відповідно, компанії досягають своєї мети. Однак, я б хотів сказати, що нехай нам допоможуть інші люди. Вони не стануть ворогами, але вони будуть сприяти. Дуже часто люди просто бояться, що у нас дуже мало часу, адже зміни клімату вже настають. У нас дуже мало часу залишається для того, щоб налагодити цю ситуацію, виправити її. На жаль, все відбувається дуже швидко. Звісно, будуть певні помилки, буде спільні шкода, на жаль. Але часу у нас немає у пошуку найкращих способів. Так, я можу швиденько відповісти? Я хотів вам показати,
власне, приклад електрифікації транспортного сектору. Саме тому це розпочалося ще дуже давно. І до того це була досить звичайна справа для співпраці. Коли ми говоримо про, власне, водневі системи, мені здається, тоді ми прискоримо цей процес значно краще. Ми не єдині, які зараз візьмемо на себе відповідальність. Є дуже багато зацікавлених сторін, які хочуть приєднати. Власне, ви говорили про це питання яйця і курки. Хто перший, чи зарядна інфраструктура, чи електромобілі. І ми зараз, напевне, перейдемо до ще одного питання яйця і курки. Про те, а власне, пане Мануель, мені цікаво, а власне, скажіть, як же об'єднати інтереси інвестора? Ну, цілком природньо, що інвестор іде за грошима, що він шукає максимізації свого прибутку. Це цілком природньо, і бізнес це робить. І у вас є величезний досвід в тому, що називається відповідальне інвестування, responsible investment. І як вам вдається поєднати намагання бізнесу максимізувати свої доходи, знову ж таки, воно є природнім, і з тим, щоб ці доходи не шкодили нам всім, не шкодили планеті, різним екосистемам і так далі. Як це поєднати? Як оці от яйце і курку звести в одне місце? Good. Дякую. Так, дійсно, відмінне запитання. Мені здається, що я якраз концентруюся зараз на тим, яким чином ми можемо зайнятися саме відповідальними інвестиціями, особливо, коли стосується саме конкретних прибутків. Якщо ми говоримо про конкретний інструментарій для того, щоб вирішити певні рішення для інвестицій, коли ми говоримо не лише про прибутки, але ще й про благодійницьку діяльність, яким чином ми можемо використати, наприклад, акції чи зібрати кошти у інвесторів, коли це вже буде твердий дохід, тобто постійний дохід. Перш ніж ми це зробимо, знову ж таки, я відступлю на один шаг назад. Пані та панове, у мене є кілька слайдів, на жаль, я декілька з них втратив, але в будь-якому випадку я продовжу. Я боюсь, що зараз ми з вами у пеклі, на жаль. У нас тут є ось такий дім, єдина наша домівка, яка зараз настільки вразлива. Чи ми зараз у темряві, у холоді космосу, і захищають нас лише дуже тонкий атмосферний шар. Хоча що ми робимо? Ми викидаємо 400 бомб Хіросіми на цей дуже тоненький шар практично щодня. Ви мені не вірите? 400 тисяч бомб Хіросими в атмосферу щодня. Як це відбувається? Щоб точно сказати, додаткове тепло, що зараз знаходиться на планеті щодня через саме парникові гази, які ми викидаємо в атмосферу, це додаткове тепло, власне, дорівнює об'єму 400 тисяч бомб Хіросіми щодня. Ось куди ми з вами прямуємо, пані і панове. Ось що я хочу сказати. Ми вже з вами у пеклі. У нас перед вами жахливі зміни клімату, і зараз ми бачимо системи, які значно важливіші за нас самих. Що ви тут бачите? Це зміни температури протягом останніх кількох років. Ми прямуємо просто зараз вперед до 6-8 градусів глобального потепління. Доктор Печері знає про це значно краще за мене. Ось, на жаль, куди ми прямуємо. Навіть якщо ми побачимо, власне, про максимальні, власне, рамки 2 градусів, ми все одно маємо збільшення, власне, недопустимих, на жаль, показників. Стосовно Антарктики, у нас є підвищення рівня моря. Якщо ми говоримо про, власне, 7 метрів про морський рівень, можливо, вам байдуже, бо ви далеко від моря, а в мене якраз дві третини моєї країни збудовані саме нижче рівня моря. Я живу в Нідерландах, тому я дуже про це переживаю. Також ми говоримо про 6-8% власне, збільшення рівня Гольфстріму.
Стриму. І мені здається, що Гольфстрім надзвичайно важливий. Якщо Гольфстрім, наприклад, зникне, ми з вами будемо жити в льодовиковому періоді. Я не хочу, щоб мої діти жили в льодовиковий період. Саме зараз ми це робимо із нашими, з нашою планетою. Ми занадто швидко рухаємося. І під час, власне, певних перемовин ми визначили таке вікно можливостей 5 років максимум для того, щоб зупинити ці надто швидкі зміни клімату. Ви бачили, якщо буде 6-8 градусів, ви зрозумієте, наскільки можуть бути неповоротні, незворотні власне зміни. А навіть якщо така зміна буде у рамках 2-4 градусів, це може вбити цілу цивілізацію. Отже, є й хороші новини. Хороші новини наступні. Ми знаємо, що робити. Біда в тому, чи зможемо ми рухатися якомога швидше протягом наступних 5 років. Ми маємо за останні 150 років з часів промислової революції майже збільшили вплив промислової революції з швидкістю, власне, цифрової революції. Тож нам треба переконатися, що все, що ми конструюємо відтепер, збудоване абсолютно правильно, що стосується саме клімату. Ось що нам треба зробити. Нам треба нарешті знайти сутність негайно, просто зараз. Нам треба не йти, а бігти. Ось, наприклад, активи, які ми маємо використати, над якою працювали ініціатива, власне, з змін клімату, а також університет, також і французьке міністерство екології. Подивіться, це типова картина, є багато деталей, і варто не забувати, що всі ці складові є критично важливими для стану атмосфери нашої планети. Так воно має виглядати якомога краще із найближчим. І найближчі роки нам треба враховувати, що ми можемо використати наші активи лише раз, вони самі не відродяться. Звісно, варто не забувати, що саме це є у нас Green Bonds, тобто дуже важлива, власне, сира прочність. Трава зникає, панове. Я не знаю, що відбулося з цим слайдом, але я так розумію, що з 2012 року ми, на жаль, досягли майже нульового рівня. Тепер у нас є проблеми із надзвичайними показниками. Ринок з'явився практично ні звідки. На жаль, з Міжнародного валютного фонду та з інших банків, великих корпорацій з'являються подібні результати і проблеми із, власне, зеленими облігаціями чи так званими екологічними облігаціями. Ця проблема стає значно важливішою. Ми вважаємо, що невдовзі може з'явитися нових проблем до трильйона, до 2020 року. Всі зараз про це говорять, і це, знову ж таки, це вже застаріла цифра, тому що все розвивається настільки швидко. Зараз у нас приблизно 300 мільярдів саме цих екологічних облігацій. Наприклад, ми збираємо кошти заради екології. І є ще 670 мільярдів стосовно інвестицій, які вже, до речі, на ринку, але ніхто ще не визначає, що вони є зеленими, і є значно більше. Ми говоримо про 90 трильйонів саме глобальних облігацій і ринку, і нам треба ще багато чого зробити, щоб активувати цей ринок. Гарні новини, що ми цим вже займалися, ми це вже робили. Власне, зелені облігації – це гарний термін, він такий красивий, тому всі цим займаються, але треба сказати, що це починали робити ще з часів Наполеону. Наполеон тоді винайшов військові, воєнні облігації, які використовували Рузвельт та Черчилль під час великих воєн, для того, щоб збирати кошти у суспільство, у тому числі у окремих, власне, поінформованість загальної публіки також відіграє важливу роль. Ми зібрали кошти у публіки для того, щоб дізнатися про багато чого поганого. Наприклад, під час війни ми це робили, це можливо мобілізувати суспільство, ми збирали кошти для
того, щоб запустити автомобільні дороги в Італії 60-х роках. Також треба не забувати, що ми збирали кошти під час війни за незалежність між північю та півднем у Сполучених Штатах. То чого не можемо зібрати кошти для такої справи? Приблизно трильйон американських доларів щороку збирається. Які ви не назвете кошти, суми завжди з'являються нові доповіді у виконанні, наприклад, колишнього президента Мексики. Ви можете взяти будь-які цифри і показники з і різних агенцій, але, на жаль, орієнтовно витрачається приблизно 2,5 трильйони доларів на рік. Така потреба інвестицій. До 2030 року нам майже 90 трильйонів потрібно для того, щоб зробити цей відповідний перехід. Ось показник 90 трильйонів, ось він ринок. Нам треба лише активізуватись для того, щоб знайти ці інвестиції. Ось що основне ми маємо зробити. Мені здається, що наші можливості таки є. Мені здається, що я дійсно захоплений саме Україною. Моя робота – залучити інвесторів до України, а вам треба, власне, сприяти гарному клімату для інвестицій. Тож будемо сподіватися, що це працюватиме. Якщо хочете знати певні деталі, у нас є доповіді на нашому сайті. А також стосовно саме цінової політики, ми можемо побачити певні переваги для цієї теми, за що будуть платити інвестори, яким чином виглядає глобальна мапа, яким чином ми, власне, доповідаємо на регіональному рівні, тематичні доповіді, все це є на сайті. Якщо у вас з'являються запитання, можете мені писати на емейл або почитати ці доповіді. Дякую. Прошу вибачення, що не було видно всі графіки. Просто якийсь, ну, таке натхненний спіч від фінансиста, це завжди дуже, дуже переконливо. І цього разу я ще раз зрадів, тому що є, знаєте, такі люди, які професійно знають фінансовий світ і розуміють, що, власне, зелена трансформація – це одночасно величезний виклик і величезний новий цікавий ринок. Я би просив інших паналістів, починаючи з Аніки, так само відреагувати, але максимально коротко, щоб в нас лишилося якраз 20 хвилин, щоб наш зал зміг задати питання. Прошу, Аніка. Мені здається, що надзвичайно важливо, щоб у нас були достатні кількість інвестицій до, власне, сфери, кліматичної сфери. Також я питала інвесторів, і часто мене запитували інвестори, я можу сказати, я відчуваю значні зміни за останні 12-15 місяців. Адже раніше інвестори не були настільки захоплені, коли вони говорили і турбувались про клімат нібито. Але тепер я бачу дуже чітку зміну цієї ситуації. І тепер я кажу, якщо ви є частиною компанії, яка думала про те, яким чином зробити вашу компанію чистішою і зеленішою, саме час цим зайнятися. Інакше у вас не буде можливості залучити достатньої кількості інвестицій. Я чекаю, коли з'явиться вже нарешті зелені облігації Vattenfall. Дуже чекаю. Прошу вибачення, я пропустив багато чого ці презентації, що тут подавалися. Я особисто вважаю, що також нам треба робити певний рівень освіти нашого уряду. Я наведу лише один приклад. Мехіко, де я працюю і співпрацюю з мером Мехіко, я намагаюся наблизити їх до майбутнього зеленої енергетики. Нещодавно вони уклали величезний контракт стосовно органічних відходів задля виробництва енергії. І об'єм енергетики, який буде вироблятися, він буде достатнім для того, щоб повністю запустити всі лінії метро Мехіко. Тож мені здається, що уряди можуть знайти певні інноваційні шляхи, завдяки якому вони фінансуватимуть різні проекти. І можу сказати, що просто прекрасно, що у нас є ці ініціативи для того, щоб з'явилися облігації, зелені екологічні облігації та інші заходи, завдяки якому можна збирати кошти для фінансування. Але, мені здається, також нам треба проводити просвіту, освічування публіки. Нам треба розпочинати, знову ж таки, з молоді. Для того, щоб це робити, треба мати значно більше можливостей для інвестицій. Тому що ринок також буде підтримувати і політичні ініціативи, де потрібні будуть кошти так чи інакше.
Ігорю, що ви скажете як економіст про те, що Мануель казав? Як фінансист фінансисту? I'm doing some business project. Я займаюся бізнес-проектами протягом 23 років, і ще відколи я себе пам'ятаю, у мене завжди було більше проєктів, ніж доступних коштів. Тож, стосовно України, у нас зараз, власне, підйом банківської справи, тож якщо ви хочете знайти фінансування для відновлювальної енергетики у нашій країні, треба презентувати в два рази більше власне, результату, аніж це можливо. Ось таким чином ви можете, не можете ви просто сидіти на цьому. Треба, власне, діяти. І єдиний, власне, заклад, який займається зараз фінансуванням, це є БРР. Але я 2 роки шукав для них клієнтів. Єдине, що вони можуть сказати, є величезний ринок в Україні. І якщо цей зв'язок спрацюватиме, у нас для вас дуже багато гарних проєктів. Власне, тепер у нас дуже цікава частина. У нас є цілих 16 хвилин на питання. Прошу, піднімайте руку, хто би хотів задати питання. Максимально коротко формулюйте до 30 секунд, представляйтесь, хто ви, і зразу кажіть, кому зі спікерів ви би хотіли задати питання. Немає питань? Прикольно. Прошу, там Оля дасть мікрофон. Володимир Фридель, теплоенергетична компанія, група компанії «Сатер». Запитання до пана Ігоря, швидше як до інвестора, бізнесмена. Якщо, ну, просте запитання, якщо розподілити от інвестиційний портфель або погляди, фокус на 100%, який вид відновлювальної енергетики вас займе більше відсотків, який менше відсотків? Тобто куди краще в Україні зараз інвестувати, на вашу думку? Зелена енергетика, вона залежить повністю від природи. За кліматичними ознаками в нашій країні нема великого потенціалу розвитку гідро, тому що ми рівнинна країна, наприклад. Але ми є країною дуже аграрною, і зараз з енергії біомаси і біогазу виробляється дуже-дуже мало. Тому в рамежах у нас є асоціація відновлюваної енергетики, в межах якої понад 40 компаній, майже всі, хто є на цьому ринку, об'єднались. Ми будемо планувати дострокове пониження тарифів на сонячну електроенергію, бо її будується дуже багато. Натомість віддавати перевагу розвитку біомаси, біогазу, вітру та решти. Дякую дуже. Наступне питання. My name is Roman Zinchenko. Мене звати Роман Зінченко. Я, власне, співзасновник інкубатора. Є в мене питання до пана Пачаурі. Ви сказали про прекрасний підхід саме освіти для уряду. З вашої точки зору, з вашого досвіду, хто є чемпіонами, піонерами цих, власне, урядових трансформацій стосовно саме підходів, різних підходів? Якщо інші відповідати, я теж буду дуже радий. Мені здається, що один чиновник, з яким я навіть спілкувався, це людина, яку звати Дональд Трамп. Я намагався його, власне, навчити, тому що я знаю Леонардо Ді Капріо особисто, я з ним двічі зустрічався і намагався донести до нього реальність змін клімату. Але є дуже гарні приклади урядів, які таки прийняли певні прогресивні ініціативи. Ви знаєте, це нордичні країни, звісно, Скандинавія. Є, наприклад, випадок Норвегії. Це, власне, виробник та експортер дуже різноманітних видів енергетики. І, власне, ми маємо створити умови, коли біомаса має дуже великий потенціал. Я казав про те, що я головую міжнародному фонді, що займається саме цим. У нас є невеличкий проєкт, яким ми займаємося в Україні, який фінансує норвезький уряд для того, щоб перетворити біомасу у тепло. Наступним етапом буде електрика. Мені здається, це не складає неймовірні можливості у цьому напрямку. Але дуже часто, коли ми говоримо із чиновниками, відповідь така: дивіться, це значно дорожче. Треба тоді навести їм факти, показати їм цифри. Гарним прикладом, який я вже казав, це випадок Німеччини. Вони
займаються, власне, вітром, коли не потрібно жодних субсидій. І в мене достатньо з собою даних, які покажуть, що відновлювальна енергія значно більш приваблива економічно, аніж, наприклад, викопне паливо. Але, звісно, це місцеві обставини визначають, що саме економічно вигідно, що ні. Мені здається, що один зі способів надати відповідний рівень освіти людям, які приймають рішення, це показати їм дані, які саме стосуються конкретних місцезнаходжень. І це переконає їх стосовно того, яким чином можна збудувати, що замість заводу можна збудувати саме відновлювальну енергетику, об'єкти з саме відновлювальної енергетики. Мені здається, що і академікам треба над цим попрацювати, науковцям, у плані створення певних аналітичних даних, завдяки чому люди будуть також краще поінформовані. Отже, якщо щось насправді можна виміряти, цим можна і керувати. Якщо ви надасте їм цифри, люди будуть більше поінформовані і будуть прийматимуть правильні рішення. Прошу, далі щось, прошу. Я спробую відповісти на ваше запитання. Ми співпрацюємо із дюжинами країн, десятками країн, де також з урядовими інституціями, які також займаються зеленими облігаціями, екологічними облігаціями. Також ми часто працювали практично як опортуністи в багатьох країнах, так чи інакше. У багатьох країнах Бразилії, в Мексиці та в Нігерії ми працювали із найвищим рівнем чиновників і намагалися, власне, показати їм, яким чином діють ці облігації. І навіть нігерійський президент, власне, запропонував підтримати цю ініціативу. В інших країнах дуже гарно працювати, наприклад, в обмін, наприклад, із Кенією, із Південною Африкою, з іншими, власне, наприклад, державами краще працювати на рівні законодавства, наприклад, з Китаєм. Там дуже потужна влада, тож є сенс співпрацювати саме із представниками влади. Якщо вас більше цікавить саме результат саме управління, наприклад, зелені екологічні облігації, тоді ми бачимо, що зацікавленість з'являється саме у Міністерстві екології. Я не хочу казати, власне, не бути когось образити, але не завжди міністерство є найпершим, хто підтримує наші проекти. Тож, тоді треба перейти до міністра фінансів. Якщо Міністерство фінансів підтверджує, тоді все зарухається дуже швидко. Так, а я хотіла повернутися до теми. Якщо ціла країна не починає діяти, тоді одним з гарних способів є співпраця з одним містом. З містом, де є гарна компанія чи корпорація, чи хтось, хто має бажання зробити спільне партнерство, співпрацю у рамках одного міста. І тоді можна чітко встановити цілі і надати певний рівень освіти, тобто поінформувати людей. Мені здається, наприклад, у Сполучених Штатах є прекрасні приклади стосовно адміністрації в Вашингтоні, яка рухається в один бік, але є прекрасні міста, які вочевидь діють самотужки. Тож я заохочую не завжди працювати на рівні цілої країни, але працювати іноді на місцевому рівні і рівні одного міста. Хто ваші чемпіони, хто ваші герої серед урядів, хто найбільш прогресивний, хто може бути моделлю, на вашу думку? Минулого тижня я була у Нью-Йорку. Мені здається, якщо подивитися на штат Каліфорнія, наприклад, що їм вдається, є окремі люди, як Ел Гор та інші. Є люди, які готові піднятися і виступити. Це можуть бути міста, регіони або штати. Мені здається, є кілька гарних прикладів. Це не завжди має бути одне з великих міст. Ми в Ватенфалі займаємося невеличкими містечками. Наприклад, у Швеції на північ від Стокгольму в Упсалі ми за 15 років розробили певний кліматичний протокол. І вони, незважаючи на свій об'єм, ми мали прекрасні дискусії, в тому числі і в Берліні, з представниками уряду Берліну, які, власне, намагаються діяти у дуже складних ситуаціях, що були надзвичайно залежні від викопного пального, і вони все одно вирішили діяти. Чути мене? Дякую дуже.
Тут я маю сказати все-таки кілька, в контексті питання, маю сказати кілька слів в захист України. У нас є, наприклад, Асоціація енергоефективних міст, яка приєдналась до Європейської угоди мерів. Тобто ми йдемо до кліматичних цілей містами. Тобто міста, які розуміють, що їм треба скорочувати споживання, скорочувати, власне, видачу СО2. Я би пропонував ще пану Ігорю сказати, які ваші кліматичні герої в плані урядів, може, регіонів, можливо, в Україні знаєте когось. Я думаю, пані Аніка була дуже сором'язлива. Моїми героями є все ж таки скандинави, бо вони як суспільство об'єднались, і вони не мусять, як в Каліфорнії, боротись проти центрального уряду, тому вони молодці. Стосовно тих, хто пасе задніх, ви знаєте, мене не дуже обходить все, що відбувається далі від моєї батьківщини. Я вам можу сказати, хто в нашій країні пасе задніх. Значить, і хто є стимулами серед міністерств. Я думаю, це окрема історія, я навіть готовий дати інтерв'ю стосовно ворогів зеленої енергетики і тих, хто їх підтримує. Ну, якось так. Добре, дякую дуже. Власне, ще хвилина є у Мануеля і у Раджендри. Прошу, Мануель, почніть. І після того, будь ласка, максимально коротко, бо в нас ще кілька людей хочуть питання задати. В них є якісь. Okay, I mean very briefly. Раз, дуже коротко, не надто концентруйтеся на надто високих чиновниках, як я і казав. Звісно, Міністерство фінансів цього зазвичай достатньо, але це, звісно, виняток. Вочевидь, як ви і казали, треба працювати значно більше. У деяких країнах гарно співпрацювати із видатними корпораціями, які хочуть, власне, боротися зі змінами клімату. І тоді за ними можуть піти і решта. Є деякі міста, де є спільноти, міста чи агрегації міст, як, наприклад, у вас є комуни, або спільноти об'єднані. І також на них можна концентруватись. Тоді за вами підуть національний уряд. Не лише зважайте на них. Прошу протягом хвилини. Yeah, так, один приклад, який би я навів, це два губернатори Каліфорнії, Арнольд Шварценеггер та, звісно, Джері Браун, з яким я познайомився у лютому, і я спитав його, що робитиме Каліфорнія у реакцію на заяви Трампа, що він хоче піти з Паризької угоди, і вони сказали, що робитимуть дуже багато. Я хотів би відзначити одне невеличке містечко в Каліфорнії, Пало-Альто, що є дуже малим, але вони повністю засновані на відновлювальній енергії. Одне малесеньке містечко, яке використовує жодний інший вид енергетики, крім відновлювальної. Тож це все можливо, це може бути зроблено. І мер... Дякую дуже. У нас ще є час буквально на одне-два питання. Прошу. Александр, владелец группы компании «Украина». У меня вопрос к Игорю. Игорь, есть у нас ограничение административного ресурса для постройки завода, о котором вы говорили? Административное ограничение по территориальной, то есть сколько от Киева возможно построить такой завод? Есть административное ограничение? Обмеження, тут більше не адміністративного шляху, а обмеження фінансового. Чим далі вивозити сміття в великих обсягах, 1 200 000 тонн, порахуйте вартість, це все мусимо платити ми, мешканці міста. Чим ближче буде знаходитись, тим менше буде середній рахунок, який ми сплачуємо. Тобто, коли пропонують зробити переробку відходів в Україні в Чорнобильській зоні, то я б хотів, щоб ті люди, які пропонують, запропонували якось більше за це платити з власної кишені. Дякую дуже. У нас є ще час на одне питання. Прошу. В мене питання, власне, до пана Ігоря.
Доктор Пачаурі сказав, що з урядами, як на місцях, так і на центральному рівні, треба говорити мовою цифр, тобто треба показувати фінансову доцільність і в принципі цікавість таких от проєктів зеленої енергетики і відновлюваної енергетики, щоб власне вони погоджувалися на запуск таких проєктів. Я розумію, що в Україні на центральному рівні якби дуже важко з кимось розпочинати такий діалог. Чи є конкретні цифри по таких проєктах, які були б цікаві на місцевому рівні, якби да? Проєкти з прорахунками, якими можна зацікавлювати місцеві адміністрації? Кожен бізнес, коли починає проекти, має програми корпоративної відповідальності. Хочете побудувати електростанцію, сонячну, вітряки, гідро, біомасу. В будь-якому випадку потрібно підписувати угоду з якимсь селом чи містечком, яке знаходиться поруч, фінансувати їхні соціальні програми, аби вам принаймні не заважали. Це не є головною проблемою. Головною проблемою в даному випадку, ще раз підкреслю, є неосвіченість населення. Ви не повірите собі, яка кількість людей протестує проти дуже простих речей. От є в нас галузь малої гідроенергетики, яка в нашій країні повністю дискредитована. Тобто, якщо ви подивитесь, де найбільше малих гідростанцій в світі, найбільший рівень розвитку, частка в енергобалансі, то це будуть Норвегія, Швейцарія, Австрія, Північна Італія. Запитайте, чи добре там з кліматом, чи погано. Це країни, які нас асоціюються з дуже добрим, позитивним кліматом. І нікого не лякає мала гідроенергетика. Якщо ви зараз прийдете і спробуєте побудувати будь-яку гідростанцію в Карпатах, місцеве населення з топорами буде атакувати, тобто без жертв там не обійтись. Тому будь-який нормальний інвестор думає, навіщо? Ну, живіть як жили, тобто політичні партії і влада маніпулюють цими страхами, підбурюють їх. Є купа депутатів, які обираються на страхах, не дамо щось побудувати. Тобто вся країна і в основному політики налаштовані не на позитив, а навпаки. Будемо боротись, не дамо, не зробимо, не зіпсуємо. Десь так. Дякую дуже. Власне, в нас ще є там пару хвилин на якісь фінальні ремарки, думки. Ще раз? Ще є питання. Добре, прошу. Представтесь, будь ласка. Єфременко Костянтин, Біофарма. У мене дуже коротке питання до всіх спікерів. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки років потрібно буде, щоб перше, відновлювана енергетика в світі займала десь 25%, і друге, сьогодні в рік виробляється близько 100 мільйонів автомобілів. Так? От як спікери думають, коли частка виробництва електромобілів досягне принаймні 10%? Скільки років на це знадобиться? Дякую. Дякую. Аніка, would you start? Well, якщо ми розпочнемо з останнього запитання, 10% електрокарів буде на глобальному рівні. Ну, напевно, що я розгляну, що у нас є, наприклад, спільне виробництво з Volvo, їхня доля приблизно між 5 та 15 відсотками автомобілів, які вони зараз продають, усіх автомобілів. Запитання таке, що мені здається, що майже всі виробники, автовиробники мають електричні версії, тож мені здається 10%. Ну що ж, якщо я буду дуже оптимістичною, це може бути можливе за 5-6 років. Я не хочу робити жодних прогнозів, тому що дуже розумні люди багато робили прогнозів, я не буду виступати за них, але саме цим нам і треба робити. Нам треба електрифікувати суспільство, тому що вся електрика, якщо ви виробляєте все більше і більше, і використовуєте як ключове джерело енергії, тоді в нас з'явиться більше відновлювальних джерел, які будуть першопочатковими. Стосовно ж змін, ми вже бачили величезні зміни, що відбувалися. Перший день, коли Великобританія не використовувала
була жодного вугілля у виробництві за 150 років. Це відбулося кілька місяців тому, перші кілька днів, коли і Німеччина також мала повністю відновлювальну енергетику кілька місяців тому. Тож, дійсно, нам ще багато чого треба робити. Подивіться і на інші країни, ви не єдина країна. Є дуже багато викликів, з якими ми маємо зайнятися. Але якщо ми подивимось на політичну волю та на фінансові засоби, які там використовуються, а також на швидкість, на темп, із яким все змінюється на краще, мені здається, треба бути дуже обережно, але оптимістичними. Питання з досить помірними цифрами, 10% електротранспорту, 25% renewables. Я вірю, що це станеться швидше, ніж за 5 років. На нашому житті короткому вже було багато технологічних змін, які при нас народились і померли, як пейджери, смс, я не знаю, фотокамери. І було дуже багато суперечок з тими, хто казав, що ні, технологія буде просуватись повільно, інвестував гроші. Я от зараз в Німеччині купив електростанцію беушну, не нову, аби її там спробувати переробляти. Так вона пропрацювала 3 роки з моменту від того, як її профінансували, до моменту того, поки уряд сказав, все, стоп, вугілля, більше нічого не будемо спалювати. Це до того, що іноді уряд може прискорити ці процеси кардинально, просто прийнявши певне рішення. Я не вірю, що це може статись скрізь по всьому світі. Великі корпорації виробляють електроавтомобілі, це найбагатші компанії світу. Енергетика також дуже олігополізована, сконцентрована, але все рівно інвестори, в тому числі в цих корпораціях, вони розуміють, що є технологічний перелам в світі, і 10, 15, 20 років, то ми будемо мати вже 80% з renewables worldwide. Я вірю в дуже стрімкий прогрес в світі. Дякую дуже. І, власне, на цій такій оптимістичній ноті я би хотів дуже подякувати. Давайте подякуємо нашим дуже цікавим панелістам, які змалювали таку дуже правильну, дотошну і, як це, обережно оптимістичну картину. Дуже рекомендую вам ловіть їх в перервах, бо це, напевне, одні з найцікавіших людей, які ви сьогодні можете зустріти взагалом в Україні в цій індустрії. Дякую вам дуже. Дуже дякую.